Крым, который мы любим. В Киеве отметили День Крыма презентации книги. В двухтомнике собрали произведения о Крыме, классиков и современников украинской и крымско-татарской литературы. Детали в сюжете. Відчує, що в мене в грудях татарське серце клекотить. Хатини вбогі на узвищі, рапавий ракушни в крові. Тут ви для мене найрідніші, повернені з заслань живі. «Татарское сердце» – стихотворение украинского поэта Дмитрия Павлычко, посвященное крымским татарам, также вошло в сборник поэзии «Крым, который мы любим». В книге в основном произведения, которые воспевают красоту и природу полуострова. Но нашлось место и для тех авторов, которые откликнулись на оккупацию Крыма острым словом. У кожного свій Крим, у кожного біль свій від того, що відбулося з ним. Я можу сказати лише про себе дуже коротко, одним словом. Це заціпеніння і шок. Коли я дивилася екран телевізора і бачила, як марширують завойовники. Собрала произведение в двухтомник Лариса Тарнашинская. Рассказывает, работала над изданием более 2 лет, с марта 2014-го. Я пам'ятаю ці перші дні окупації Криму, у мене був якийсь такий розпач і якесь таке емоційне якесь збурення. І от я просто в цьому сум'яті думала, а що можу зробити я? Я не історик, я не дослідник, я не воїн, фізичні мої спроможності дуже обмежені. І я подумала, що от якщо я можу зробити цю антологію. Такой сборник поэзии – это реакция украинских писателей на оккупацию Крыма. Не сформовано державою візії вирішення кримського питання. Митці, літератори, письменники пропонують свою візію, своє бачення того, що Крим – це українська територія, що завжди Крим належав до української історії, української культури. В книге представлена поэзия на украинском, крымско-татарском и русском языках. Авторы говорят, издание адресовано всем, кто любит Крым и искренне проникается его судьбой. Наталка Калинка, Асан Эминов, Заман, АТР.